Феррарі після 50-річної перерви відновить участь у чемпіонаті світу з автоперегонів на витривалість, зокрема у 24 годинах. Лимана для змагань компанія з Маранелло збудувала новий перегоновий гіперкар. Він виступатиме в класі спорт прототипів. Автомобіль оснащено повним приводом, семиступеневою механічною коробкою передачі з послідовним перемиканням і гібридною силовою установкою. Вона складається з двигуна V6 із подвійним турбонаддувом та електромотором, потужністю 500 кВт. За вимогами регламенту сукупна потужність не перевищує 680 кінських сил. Новий гіперкар Феррарі дебютує в березні наступного року на перегонах 1000 миль Сібрінга, які пройдуть у США. Це перший етап чемпіонату. 24 години Лемана посідають третє місце в календарі автоперегонів, але це головна подія чемпіонату. Перегони часто називають гран витривалості та економічності. Автомобілі мають бути надійними і протриматися добу. Водночас слід розумно використовувати витратні матеріали, зокрема пальне. Феррарі перемагала у 24 годинах Лемана 9 разів, 6 із них у періоди з 60-го по 65-ий рік. Після 73-го року вона участі в чемпіонаті більше не брала.